Мені вітання, друзі! Ви дивитесь кулінарно-пізнавальну програму для всієї сім'ї «Вівсянка Сер». Мене звати Головичук Сергій, і сьогодні зі мною на цій студії мій син Марк Сергійович Головичук. Недаремно зі мною помічник. Сьогодні будемо готувати ланч у школу. Марчику, що ти любиш їсти? Я люблю їсти млинці. Супер! І сьогодні ми приготуємо солодкі млинці із фруктами. Для приготування сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні продукти. Цукор, борошно, курячі яйця, шоколад, творог, молоко. І фрукти. Розпочнемо наше приготування із того, що будемо готувати тісто. Марк, ти мені допоможеш? Так. Марк, потрібно допомогти мені тим, що розбивати будеш яйця. Я тримаю, а ти стукаєш по них ножиком. Так, молодець. Бачите, яка у нас командна робота? І давай ще одне. Далі додаємо цукор. Мені знову потрібна твоя допомога. Марк, ти хочеш, щоб вони були солодкі? Ну, так. Да. Супер. Тоді ще одну ложку і достатньо. Далі збиваємо до однорідної консистенції з допомогою вінчика. А можна і я? Звичайно. Тримай. Але ти молодець. Як добре працювати в парі з помічниками, які хочуть працювати і допомагати. Поки Марк розмішує цукор з яйцями, додаємо незначну кількість молочка. Так, ти продовжуй мішати. Ще. Так, ще трішечки. Далі додаємо ванільний цукор. Він додасть нашій страві аромату та покращить смак млинців. Додаємо олію. Тато, для чого олія? Олія потрібна для того, щоб млинці гарно просмажились та були золотистими. Додаємо борошно. Так, не зупиняйся, Марк, помішуй далі. Ось так, помішуй, ось так, гарненько розмішуй. Щоб розмішати всі комочки, і млинці получилися пухкими та смачними. Ось така у нас однорідна консистенція. То давай вже готувати. Давай вже готувати. Я буду обсмажувати млинці, а ти, синку, тим часом почисть банан. Домовились? Домовились. Все. Тату, я добре порізав? Так, чудово порізав. Можеш ще один банан порізати до наших млинців. Супер, синку. Тоді відправляємо наші банани у миску та будемо додавати до них творог. Ось перший наш млинець. Тобі подобається? Так. Да. Тоді я продовжую. А в тебе зараз буде наступне завдання – порізати персик. Беремо персик і ось так поступово його ріжеш. Домовились? Там буде кісточка, то ти її ось так обрізаєш. Супер, у тебе дуже гарно виходить.
Можеш нарізати далі все у довільній формі та додавати до банана і сиру. Домовились? Добре. Млинцями я вже закінчив. Ось так. Це вже був останній наш млинець. З начинкою у нас теж, я бачу, майже фініш. Так, повний порядок. Супер, тоді додаємо персики і далі перемішуємо знову. Для начинки наших млинців ми обрали банан та персик. Проте ви можете обирати будь-які фрукти, які вам до смаку. Марк, а які фрукти ти ще любиш, окрім тих, що у нас вже є? Ківі, ананас і полуниця. Супер, тож використовуйте будь-які фрукти та ягоди, які вам до смаку. Вони можуть бути свіжі або ж морожені. Далі переходимо до формування наших млинців. Ти готовий? Так. Давай розпочнемо з того, що я буду викладати начинку на млинці, а ти будеш їх формувати у рулетики. Домовились? Домовились. Тепер, синку, я покажу тобі один млинець, як потрібно нам закрутити, а наступний ти закрутиш сам. Домовились? Ось так, закручуєш у рулетик. Ось так. І відставляєш сюди. Окей? Підходь ближче до мене. Давай ось так закручуємо. Давай ось так пальчиком. Акуратненько. Ось так. Закрутили. Бачиш, як ми впорались? Дай 5. Марк, а давай наші млинці задекоруємо шоколадом. Домовились. Тоді мені потрібна твоя допомога. В сотейник потрібно налити чуть-чуть молочка. Бери молоко. Достатньо. І нам потрібно додати сюди шоколад. Можеш отак його подрібнювати та додавати сюди. Ось так, да. Ось так. Відправляємо молоко та шоколад на плиту та будемо розігрівати до однорідної консистенції. Далі будемо готувати наші млинці до подачі. Отже, обрізаємо краї нашого млинця. Марк, мені потрібна твоя допомога. Потрібно млинець розрізати ось так навпіл. Залюбки. Супер. Давай. Ось так. Домовились. Далі викладаємо млинці у ланчбокс, який будемо брати у школу. Ось так викладаємо млинчики. Далі поливаємо млинці нашим шоколадом. Сьогодні ми приготували з Марком млинці з сиром та фруктами. Це може бути як ланч у школу, так і обід. Готуйте зі своїми дітьми, це дуже круто!